Так, куди ми? Ага, в саду ми. Це джунглі. Першим будемо піднімати. А що в тебе є? У мене якась серп і молот. Я просто можу щось робити. У тебе ще є поливалка. Ти зможеш щось вирощувати. О, це тобі треба. Можеш. Да, я можу щось поливати. Ні, давай, оце серпом ти повинен розмутити. Тихо. У мене звернулася гра, походу. На мене вирішила звернутися гра. Що ти робиш? Поливайте, от не розставлю. Якийсь Dark Souls. О, це краще. Looks a little dry in this pot. О, от. О, that was fast. Ага. Що? Cody? Is that you? Yeah! This is amazing! Що відбулося? Тільки я напевно. А що делать? Нам туди. Тільки я не шариш. Може, ти зможеш знову перетворитися тут. І полетіть куди треба. Ну, да, тільки питання. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да-да. Ось ти літаєш. Угу. Ага. Ага. Що ти зробив? Просто притягнув? Да, просто притягнув. Бабах. Зарослі які, о. Гарден. Man, what happened to my greenhouse? Oh, it looks terrible. Yeah, that is what happens when you abandon your passion. Gets you infected. Infected? That purple stuff is everywhere. And it will keep spreading unless you stop it. So, Cody, will you nurture your passion? Or will you slowly let it die? No. May, let's take this purple stuff out. Let's do it. Ananas! Як мотивує. Да, капец. Його робити треба цим тренером по мотивації. Опа, поливай. А ти хто сам будеш? Да-да. Ага. О, мага. Який треш. Чому мені... Здається, що це ворот, але при цьому воно... Прикольно. Що я хочу? Як вони вмістили в одну ігру стільки всякого? Скільки механік, да? Ну, вони ж буквально, ну... Ми тільки до одних привикаємо, нам їх міняють, міняють обстановку, все міняють. Друга гра зовсім виходить. Напевно, вже пора тобі перетворюватися на щось похоже на людину. А ну-ка, поливай. Де. А, квіточка. Ну, це якось безполезно. Все, полив. Wow, you're so pretty, Cody. I know, right? Oh, and I think I can help you across. А куди нам надо? Направо кудись чи
Ну, я сейчас дорубаю гнилые фрукты. Просто можно нам... Вот такая штука еще есть тут. А, мне здесь нам... Да, я так и понял. Я просто не понял, что нам сюда треба, чи направо. Ну, здесь и сюда. Ага. Оп, ты там за что зацепить я мих на чё? Не-не-не, а попробуй цю зелень зрубать. Яка, типа, як проход. А, то... Оце, ось це. Бахнуть. Покажи мені своєю квіточкою. Ча. Це, знаєш, мені нагадує? Наші українські біолабораторії. Ладненько, може мені не туди треба? Або туди. А ні, не туди. Давай, давай. Плясточку давай. А я щось отут не можу конкретно. Ти зліва наче міг за щось зацепитися, от якщо... Ну це я і раніше міг зацепитися. Ага, і навіщо тут оця паличка? Ну, щоб проход відкрити, треба якось. Угу. Хорошо. Надо давай направо попробуємо, да. Да, да. Все-таки походу треба було направо. А ти вручну робиш пелюсточки, чи вони самі робляться? Вручну. А... Цікаво, чи не займається, наприклад, тобі... Не укорачує тобі, можливо, дистанцію? Думаю, що ні. Тільки що я був коротший, з меншою кількістю пелюсток. Ага, і ця фіня відкриється, і зараз тебе я повинен сюди провести. Я туди повинен прорости прямо, походу. Давай назад пригай. Це упорото. Клас, буде яке мене личко за то. Бач? Фаль. Я тут. А, в мене тут ще... Ну давай, я зараз на канаті перелечу. Я пелюсочки. Ти пелюсочок не робив. Да. Я просто не знаю. Ага, я тобі все-таки повинен хелпануть, да? Ну я тут просто на канаті перелітаю, мені треба пелюсочку. Десь в цій зоні. І ще пару. Во. Тобі треба спочатку розбити зліва оцю фігтеньку. А далі ти можеш просто проїхати. Да-да-да. Так, упорото, но мені нравки. Так. Ти можеш вирішити якесь питаннячко? Да. Щось я можу вирішити. Ага, я вон зверху просто полечу. Ти мене на екрані взагалі не попадаєш. Чергові упорити боси. А що робить? Знищувати. Паразитів. О. Ну, напевно, явно не поливати треба.
Я повинен його тримати, коли він вилізе. Давай, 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 поки я тримаю. Ми погибли. Погибли. От би за кактуса зараз. Пограти. Неприятненько. Давай. Держись. Ну треба дочекатися, коли він вилазить. Ось так і зараз. Нормально, нормально. Dark Souls. Dark Souls. Держись. О, я цих чуваків просто можу фігарити. Наче як... А, як... Так. Не попадаю, сорі. З геймпада. Та собака. Кривувати є. Ага. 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 Треба не спішити просто. На, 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 діло не спішити. Тримаю. Давай. Я просто минулий раз думав, що не попав, і відпустив кнопочку. А коли відпускаю, то... Оп, там. Давай, я спочатку встиг. Ай-яй-яй. Я тримаю, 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 тримаю. Тримаю її. Вона ж ти жив. Тримаю, тримаю, тримаю. Поповнись. Тут чувак залагав, здається. Ай-яй-яй. Давай, ще буду тримати. А ну... Не буду. Але воно рядом знаходиться, то майже не увернуся. На, все, тримаю. Тримаю. Тримаю, тримаю, тримаю. Тримаю. Давай. Тепер як в Dark Souls буде ще три фази. Три фази. Боса. О, добре, спа, грінхаус. Добре, що тут можна якось... Більше, що за чувачок? Тут гусіньке. А нам сюди треба? Релаксейшн. О, тут очевачка появилась. Да-да, в мене теж. Трошки медитації. Buzz off, thoughts! I need to find my inner peace. Oh, hey, May? Hey, May! I love it here.
My feet are wrecked. But this is really helping. Massage. I'm not sure about this one. Oh yes, please don't stop. Oh, this is weird. Ну, подойди. Упорото свинья. Yeah, I feel it everywhere. Oh, just to let you know, I may give you a splinter or two. Really sorry. Almost. Что у нас тут свинья? Ага, это уже был. Я так понимаешь, просто это так. Кината. Ну да, это опциональная фигня. Ля, ты живодёр. Не-не-не, не тем. Ну шо ты, Роу? Я решил протестить. Конструктивный диалог. Что ты уже нашел? Просто гнили фрукты режу. А нам сюда треба? Бо нам не туда можно. Ну, то два варианта є. Іди, короче, туди, а я сюди схожу. Ну, або давай, можна вернутися. А, це просто мініха, да. Печальні дуелі. You ready to fall off? I'm ready to fly. Well, I'm ready to soar. За 13 секунд виходить. Або с... А як пригать? На. Ну я втиканув, яка кнопочка. Ми там в міліметрі друг від друга. Да, да, я на одиничку дальше пролетів. Я хочу ще раз. Я втиканув, яка кнопка, через це я перекрутився і типу дуже пізно вилетів. Ну, поки що мені ігри, звісно, в суху тебе розматує. Трохи якось неестественно воно розкручується, на жаль. А треба тримати букву А, чи я щось втикаю? Не треба тримати. Не треба? Да. А що він так мало випригнув у мене? Погано вибрав момент для прыжка. Ну я випрыгнув якраз коли він вилітав. Давай ще раз попробуємо.
Ну, я просто чую, что тут нажали якось, типа, заскриптована ця вся фігня. Ні, ну... Треба хорошо розігнатися. Просто даже сам процес розгону, він не відповідає напряму моїм діям, він такий on-off. Ні-ні, ну... Трошки відповідаєш. Ну от, диви. Ну фіг його знає, коротше, як це працює. Я просто хороший момент вибираю для прыжка. Хороший момент для прыжка — це коли воно перпендикулярно внизу, чи коли воно почти... Ну, десь якась, по якійсь параболі туди, вгору. Да. Я просто хотів сказати, що не по фізиці вилітає. Ля. Поливалка. О, я так і думав. Можна пригати на цих. На грибах? Ді. Там зліва ще є ця фігня. Ой-ой-ой. Да, ну. Мне кажется, точно можно попрыгать. Бачишь, ну, он там шесть. А, ща. Типа в той бик? Ну, пошли. О, значит. Я побачил. Мини-игры. Накормите живность сочненький, прыжок метнуть. Шо? Нам на Ярик прыгал вообще, нам метнуть. Там АХ вроде. Ага. А крутить ничего не можно. Просто прыгать. О. А мурашек тоже можно, да, кормить? Да. Всіх можна, короче. Так, тут все не по фізіки. Ай, довго вибирав. А-а-а. Це не так просто. Да. Ля, що так? Хард. Чемпіон всіх міні-ігор. Ти хоче? Та ладно. Це не самий цікавий. Бували і цікавіші. Ти хочеш збити цих? Просто літають. О, з щитами. А я повинен щит, напевно, витягувати. Тільки не по щиту бажано, да. Oh,
Оу. Ульта у пацана. Давай, давай, давай. Пока. Давай. Не, ну я что-то просто изи. Ага. А их рыб 10. Давай, пока с маленькими, например, разберемся. Так, я его пока тримаю. Я тримаю. Да какие проблемы? Проблема заключается в том, что я тебе не могу хелповать с теми звичайними чудиками. Мне надо типа два хита, чтобы их знести. Для того, чтобы эти маленькие чудики не закінчуються. Да. Давай, тримай великого, короче. Это ж ты вообще ты? Ну, просто бывает фокуситься на щит. Так, я маленький чуть-чуть поразваливал. Тримающий. Тримаю. Тримаю, давай. А, это меня тут. Тримаю. Тримаю велико. Давай. Пока. Потненько. Looks like a dead end. It is. Hey, I know. Hey, Spider. Come on, come on. You can come out. The bad guys have gone. What are you doing? Hey there, little spider. Can we hitch a lift? We need to get over there. A ride to the other side? All right. Okay, thank you. Oh. Такси. I didn't know you were a spider whisperer. I just know my god. It's for you, May. Oh, thanks, Cody. Mm-hmm. What about you? We'll find another one. Come on, let's go. This spider's really soft and comfy. Well, good for you. А я наверх не зможу, да? Okay, I'll look around. А хто я? Одуванчик я. Тобі водичку надо зверху набрати, воно бачно? Як він швидко бігає, мені подобається. О, ти долетів. Another spider! Let's get it out of there! Oh, yeah! Oh, it's trapped! Ага, да, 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 я не побачив. Краще пізно, ніж ніколи. Та я дивився зліва, що, що це таке. А, да, палочка тепер. Come on, spider, you're free to go! Вони щас вдвох сміються. You were right, May. They really are all fuzzy. I'm glad we found one for you. Well, I never thought I'd ride a spider through our own garden. Oh. Going on a jungle tour. Які механіки. I guess this is the closest we're gonna get. Oh, it's even better. We've got spiders. We do. Right on. Think you can get us out of here,
Spidey? Woo-hoo! Whoa! Where are we going? Mm-hmm. Я боюсь подивитися, як ця гра виглядає де-нібудь в редакторі движка. Я... 3D, да, просто? Покручена, так. Да. Яка там архітектура в картиці. Very strong spider. Very proud of you. Водички, водички, водички. You've got some nice tricks, little spider. I wish Rose was here to see this. А як паутинку наверх? Оце РТ. Ага, да, да. Ща. Я дуже щось... треба ти. Я щось очередність переплутав. А де я тобі треба? Тут, до речі, мені здається, якось виглядає воно по-другому. Ну, тобі от сюди водички треба. Ого. Ну, ця штука розвалилася. Угу. Всередині. О, мага. Давай, лопус, поберемо. А чо куди? Ага, дуже далеко. Воно, блін, з води росте, а йому води не вистачає? Ну, ти знаєш. Ні, не знаю. Оу, нас розділили. Розділили, ну і добре. Оу, ага. Нельзя мені туди. Ну, я чекаю твою хлопу якусь. Ні, нема хлопи. А, або хлопа від тебе дарма, ні? А ти колесико ніяк покрутити не можеш? А не це... А я до тебе перейти можу? Я думаю, що я просто до тебе ніяк не можу. Ти от вниз можеш. Ага, це ти тільки що піднявся сюди. Ну так. І ти в себе там нічого зробити не можеш? Ну мені треба, так, да, не вистачає поворота, колеса. Ще навіть така площадочка тут є. О, так, да, давай на ту площадочку. І щось ми зробимо зараз. Ага, ну... Полий водичкою просто. Фіх його знає на цю. На мою слизь, на мою оцю слизь, щоб я прийшов. Ай. Воно з'являється того, давай просто. Оп. Уй. Залазь на цей на колесо. Thank you for the ride again, Spider.
И мы возъедналися. No, it's a brown widow. Do something. What do you want me to do? Oh. Come on, quick. Oh, I get it. She's their mom. Oh, what a cute family. Yeah, it depends how you define cute. In this species, the wife kills the husband. Ah, that's probably why they're so happy then. Good one. Oh, thanks, miss. Come on, Cody. Let's go. Хороший вид. Здорово. Эх. Не можно с нею повзаимодействовать. Ижи же. Oh. Whatever they are, we need to take them out. Uh-huh. Okay. Here comes the Sprout Man. I got more where that came from. Надо, давай над великими працювати. Давай, іди. Навіть на них не достаю. А, ну це тільки я, значить. Давай, давай. Оп. Ще разочок. Не, зараз ще не можу поки. Давай. Все, раз. А. Давай. Давай. А не миллиметр. Скрипты. Давай. Ну что, изи, короче. А. Або не изи. Короче, щитки летающие еще. О, у меня есть пулемет. У меня есть турелька. А ти там щось з водичкою, напевно, можеш робити. Keep them away from me, Cody. I don't want to be pricked in the back. Я можу сматуватися звідси. Да-да. У меня тут пулемет. Турелечка. Ты не хочешь быть с него. В нему хорошо. Я помню это. Мне надо тут хелпом. Небезпечні рослини. На. Нам треба якогось крота ще, жука або черв'яка, короче. It smells moldy. Yeah. Humid down here. О, що це? Ну, або крот, або якась миш. Миш? Maybe a rat. No, it looked huge. Well, it didn't attack us, so it's probably friendly. I hope you're right. I'm starting
not to like this. Do we really have to go in? А по чому ми ходимо? О, поди на мене, поди на анімацію. Якась шолуха. Бач? Please don't eat me, Mr. Centipede. Please don't eat me. I think it's dead, Cody. It's so loud. Ну, що не помагає? Не знаю, ти. No, the moles. The moles? Yeah, I told you they ruined my garden. I thought I got rid of them. Clearly you didn't. Clearly. Okay, they're asleep. Just don't wake them up. We have to get past them. If we wake them, we're doomed. Shh, shh, just relax, okay? Move carefully. Stealth. Stealth. Оу, саунд детектор. Ага, ну просто на оці шкарлупки нельзя. Ля, поди якам пусічкам, не. They're actually quite cute. Do you see those teeth and claws? А їх тут багато. Вони пропускали таку красиву катсцену. Я теж думав на нього запрыгнуть по носу пострибать, но... А, не ніка. Оу. А, бігати не можна, і одночасно, типу, пригати не можна. Ото шкарлюха. I feel like we're invading their privacy. Agreed. Let's get out of here ASAP. Уи. Ні, я думаю, вони нас ще достануть. Hey, Cody. I'm glad you want to take care of the garden again. I really want to get rid of all these pests and infections. They don't belong here. Let's keep going then. You look so soft and sneaky. Haha. Just come on. It's not like this is comfortable. You better keep that sickle away. Давай я буду по чуть-чуть. Мені цікаво, хто під кого підлаштовується. I'm super careful. You're the one who isn't a sneaky bush. А ти вже кудись. А. Давай. Перевіряю, чи. Чи працює, чи розбудиться їх? Да, чи грипи допомагають. Щас. Давай. Я рухаюсь по чуть-чуть. Напів джойстичка. Baby, they're heavy sleepers. I don't want to take that bet. Дивись, щоб на тебе ніхто не перевернувся. Запрягай сюди. Направо. Давай, падай на мене. Це якась картова нора. Look at all of them. They're ruining my garden with their tunnels. Shh. Save it for later, Cody. Оу. А що так було опасно? Багато розпринув. Ти? Да. Постой, стой, чш-чш-чш. Треба, щоб ти там був. Ну, а ось отут я? Оу, не в ту сторону. Давай, пошли. Да.
За траву я ще не грав. Да, я тільки хотів сказати, да. Ох. А тут ціла колонія. Я думаю, в кінці буде бос, який нас всіх буде розкатувати. Тебе направо, напевно. А, стой. Куди його? Пошли, пошли знизу. Підгадати момент. Давай. Хорош. Я просто, на жаль, не відчуваю, наскільки в тебе багато запасу. Для того, щоб не шуміти. Вилізти із мха. А чим я все життя по-вашому займаюся, як не цим? Як там нам? Поливаємо паразитів. Оу. Накрутив, да? А, ні. Ні, трошки мимо. А, що? Ну, бігти його треба. Так я откуда знав. Я ж не знав, що вже можна управляти. Та там було все очевидно. Ні. А? Я не бачу з цієї камери, типу. А чи пригать мені там чи ні? Да, круто. Оу. 2D платформер. Непривично, що мені треба було юзати джойстиком на себе. Ну да. Так як іти назад. Я через це. Я там, як тільки дали управління, я побіг в його сторону. Давай. Ні? Да ну. Як пригадиться вниз? На Б. А. Давай написано. О! Хороша ідея. Оу! Як ясно, нічого не хочу сказати. Що на екрані твориться? Можна я куплю ігру ще раз? Скільки золота. Да. Оу, слоумо. Назад. А, назад надо. Щось я втиканув. Ля, ну це лучше, чим якісь голівудські фільми. Оу. Не вистачає взривів на фоні. Ти дивись, вони появляться. Камнем по хребту. Yo, chief, where to, huh? Excuse me, are you blind? Read the sign. Oh, great.
we're going to the greenhouse. Nah, we don't go there. Bad neighborhood, huh? Nah, they have no clue. Purple crap is destroyed every day. Farthest we go is the garden fountain. How much? Fixed price up front, three larvae each. Got yourself a deal. Это было быстро. А то переживал, что на трапах ходить собираешься. Такси. Так, прыжок. Все получается. Дай-ка жабка. А, чё? Ну, я ж мог прыгнуть, она не захотела прыгать. Жаб. Ну от, дивись, сейчас воно пригало два рази підряд. Більше, ніж два рази підряд, воно в мене щось не хоче пригати. Я не знаю, що тут робити. Водичка поливається. На краю. Я думаю, ти сюди повинен засунутися. Дивись. Ага, я бачу, я бачу. Чисто тебе нічого сьогодні не виходить. Ага, ага. Да, тільки не з моєї кнопки. Я пригнув на кнопку і відкрилася ця кнопка. Тепер ти пригаєш і відкривається в мене. Десь. Оно, да. Тільки як зразу я встану, напевно, твоя вона. Зарано, вона ще й... Ой. Хорошо. Давай начнем спочатку. Куди я не знаю? Щось з тебе нічого сьогодні не помічає. Та що таке? Вона тут не однаково пригає. Юху! Там зліва є якась фігня, на яку можна було... А, нам туди не треба. Ні, подожди, а там тоді що? А там за куди? А там це не доплатили гейм-дизайнеру. За те, що він закрив всі...
ці місця, куди не можна проходити. Бо то в такі місця міні-ігри ставляться. Можна хотів за гапку пограти. А зафа таке. Ага, да, щось я... Тикнув, що це фіолетове. А таксі закінчилось. Тебе надо тут, да, о. І ти мене будеш поливати, напевно. Це я умію. А ти мені будеш зараз якось поливати ці шняшки? Ого, да. Далі ще. А для чого? Вони і так є. А, там, там цей, я поняв. Ух. Які таймінги були. Угу. Але якось... Ага. Я щось можу крутануть. Тепер ти можеш під... Ага, да. Рано. Ну, сорі. То я не пам'ятаю, ми все ще в саду, чи це під землею, чи десь на, вже на небесах? Я знаю. О, домик. I forgot what it was like in its prime. We've still got some infection left, though. That's right. We still have some weeds to wet. Wow! The flowers are growing again! Woohoo! It's blooming! Get out of here, purple crap! Your garden is beautiful, Cody. Oh, wow! Look! Look at my garden! This is amazing! Я чую, я чую. Да, я тоже чую. А вона далі направо або... Може ми додіки? Вправо? Ну, точно вона... чув. Ну, це вона ось далі, вона, да. Да, вона далі просто. Snail race? Цікаво, це буде повільно чи швидко? Я ще не знаю. Зжать улітку. Ну, напевно, так вона і рухається. Ага. Ага. Як на конніку. Я... Що? Да. Я там в якийсь піксель попав, короче. Я хочу... Камбек, да. Якісь жирні уліточки. Я застряв. Я кажу, тут треба якийсь піксель-хантинг, типа. Ну, я ще гіршу.
Третья. Don't blink, or you'll miss me winning. А, ты мини зажаешь. Собака. Вообще 20-26 с половиной. Ладно. Ну тут с 23 можно выйти. Ты хочешь можем еще раз? Если хочешь, можем еще раз. Нет. Финиш. О, а ну-ка встань на мене. На. Так розумію, що я напевно все. А ти не долив, не долив, не долив, не долив. Ні-ні, він не наливається до кінця, мій треба. Ага, в мене тут, ага, дивись. Да, начнемо з цього. Щас. Тепер правий. Ні, зараз, секундочку. Ні, тут масштаб складно. Отак, да, тепер лівий, центральний, самий правий давай. І центральний. І самий правий. Ні, я думаю, самий правий треба. А! Собака. Я думав, що ти не встигнеш. Так, давай, середній, окей, самий правий. Ага, і самий правий, так. Да. Все, я тут, значить, я. Alright, you made it! Красавець. Strong watering arm there. Може годину проходимо цю главу. But we're so close now. Yeah. Hang on, Joy. We're almost there. Босс всіх босів. Ні, так просто це. У нього є постачання. Да. That's much better. Ага. Ну я до сих пор нічого не можу з ним зробити. Попробуй, да, полич все. Да, ти должен полич все, я повинен тут вирости в когось. Світуйочок. Wow. It's really magical watching you make all that grow. Thanks, May. See? Що це мені даєм? Давай я все зразу за. Долиєш туди до кінця, що було. У нас на всякий случай все готово. Ну. Так. Отут чуть-чуть. Он да. Да. Ще-ще. О. Look out, May! Our creepy critters! Так. Ой, тут щиток. Улітаючий. Тримаю щиток, тримаю щиток. Я погиб. Давай щиток буду тримати зараз. Ні, не буду. Тримаю. Хорош. Давай.
Нормально бахает. А, тут мегапаразит какой-то. Мегапаразит. Это радость. Це ж радость, якщо ти не в курсі. Там зліва відкрилась назаді. Лопата. Це Джой. Там на другій стороні треба когось. І тут треба когось. Ой-ой-ой. Квіточки треба посадити. Да. А ти рішив зразу на другій стороні? Ну, давай на другій. А на твоїй так само? Да. Ну, поки ти будеш садити тут, а я... Буду тут... займатися по ліву на другій стороні. Тут на оцих ще можна літати. Бачиш? О, і ззаді можна літати. Я так розумію, тут типа і знизу заспавнюється, і зверху заспавнюється, і ззаді, і зліва, і справа. Ти вже продумаєш стратегію? Так. Да. Да ти в м'ясо можеш, я туди ставав, там вроді норм. Просто ненадовго. Не похоже на м'ясо. Жижа. Мені страшно. А я так не достаю. А вони всі там остались, де АФК стоять. Хто АФК стоять? Тут ще два, тут ще два кусочечки, дивись. Дивись, яка гадость. Хі-хі-хі. Кажу, на тій стороні заспавнились, типи. Але як помасла. Окей, там тут квіточки зіпсувати. А все, давай оцю. А, не ще. Піду посажу квіточки. Сажаю. Дивись, яка красива квіточка. Симулятор квіточки. Да, сейчас тут появились какие-то... Да. О! Давай. Сажу. Ой, сейчас сажу. Посади, давай. Посадив. База. Тут от ще літає. Рішив палить, да? Да. Чо? Все? Оу. Якась арена. Нас кинули на арену. No, Joy! Maybe we're too late! Cozy, wait! Be careful. Oh? You're alive! It's okay, we're here to help! It's Cody! You remember me? Вот, теперь я буду помидором. Хе-хе-хе-хе-хе!
juicy. Will you focus? Я можу тебе нашинковать. Ні, не можу. Я не можу бить. Коли я ось фіолетова фігня, ти должен полить, щоб я міг його жахати. Мені треба дорогу до чувачка. Да. Да. Так. О. Так, двоє. Давай з лівого пішли. Я тут розчистив. Get down! Я закінчився. Я не помідорка. Не помідорка? О, зайшов огурочок. Поливай. Ні, це якась... А що це? Мака ігрик. I'll be here! You're slicing up prisons! We're gonna cure you, Joy! I promise! Тебе там сзади бахнет, да. Now's your chance, May! Осталось голову замаслать. Така походу. Да, ж таке вже було. А? Мене розвели, мені там оставили пусте місце, я такий, о, постою там. Ха-ха, собака. Ай! Я не знаю, як я вижу. Я вообще ни разу не попався. Это, я сразу відчував, де буде обман. О, я буду картофелькою. Я треба запопався на те, що там залишалось пусте. О. Диви, яке буде личко. Диви. А, ща. О, диви. Давай. Картошка йде на помощь. Картопелька. Білоруси. Мені треба дорогу. Дорогу треба. А я буду дорогу. Ти займайся дорогою, я цих всіх. Муриків, помасла їх. Да, ти потужний. Да, я ж картопелька. Заходь. Ти повинен заходити. По руці. Бабах. Третя фаза.
Угу. А там шарик есть? Я буду лимоном. Там сейчас стоит лимончик. Да. Как это? Горшки? Весело. Один трескается. О. Просторів для маневру стоїть все менше і менше. Кудись я не туди приїхав, звісно. Я тільки хай сказав, що не був шанс нас добити. Давай лимончик. Давай лимончик. Не, лайм. Не, не просто лимончик, я лайм. Поди. Сила. Цитруса превосходит все остальное. Эх. Ты мне якусь другу дорогу даешь, да? Я понял. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тут летает фигня, яку я ничего не могу сделать. Это ничего не может сделать. Давай, мостой дай. Я вдало появився. Поливалочку. Перемога. Перемога. It really is. Joy. Are you okay? I am now. Thank you. Oh, don't thank me. I should have taken care of you. I'm sorry. No, I'm sorry. I didn't understand how important it was for Cody. I do now. That's good. But it's not your fault. Cody gave up on being a partner. But aren't...
partners supposed to encourage each other? How was I supposed to keep going if she didn't believe in me? No one can take your dream from you unless you give it up. It's all up to you. Will you give it up again? Time to find yours. Mine? I don't have one. Everyone has a passion for something. She does. Yeah. Singing. Oh, come on, Cody. What? I miss hearing you sing. It was nice. I don't know why you don't do it anymore. I grew up. You can't pay the bills with singing. That doesn't mean you have to give it up. Cody's right. When you give up your passion, you give up part of yourself. May, it's time for you to find it again. Come on. Get ready to find the last piece of the letter. Книжка супер. Книжка супер. What a mess. Yeah, we really need to clean up our attic. Какие у нас теперь скиллы будут? You recognize this suitcase? Huh? Oh, I don't like where this is going. Old school, baby! Woo! Welcome to the concert hall! May, it's time to sing! Oh, no, I can't sing. I haven't done it for years. Come on, May. He won't give us the last letter piece unless you sing. You just get up on that stage and you show him what you've got. That's not a stage. It's my old record player. You're right. But you two will turn it into a proper stage. We need lights, speakers, microphones. Look, I'll just sing a single note. Woo! Yes, you will. Yeah! Oh, no! Woo! Will you turn that off, you stupid? Come on! Great! She sure does, Cody. And you will help her find her voice again. Double! Whoa! Whoa! Nice! Now, go and find some speakers, lights, and mics. Woohoo! Hey, May. They got it. Yes. Ну да. Оставайся на паузу.